Доброго дня! Вітаємо вас в місті Лисичанську Луганської області. Віталій Миколаївич, скажіть, чому ви сьогодні проводили прийоми в місті Сєвєродонецьк, ми знаємо, і зараз в Лисичанську? Не тільки ці міста. Я зараз планую 140 міст України об'їхати, вже 50 практично об'їхав. Я слухаю людей, що вони кажуть, допомагаємо вирішити правові питання. Ну, і це для мене, скажімо, накази виборців, оскільки я збираюсь балотуватися в президенти України. Я вважаю, що в країні твориться безлад, хаос, і треба його виправляти. Тому прийняв для себе таке рішення, і оце мій такий тур Україною, щоб бути ближче до людей, почути їх. Що ви почули в місті Сєвєродонецьку і Лисичанську від виборців? Ну, в принципі, проблематика, яка піднімається, вона схожа навіть, можна сказати, по всій Україні. Це низький рівень життя, це низькі пенсії, це питання неналежної праці правоохоронних органів. Навіть є питання, які стосуються житлово-комунального господарства, але вони в Сєвєродонецьку навіть більше, ніж в Лисичанську. На сайті Верховної Ради написано, сьогодні дивився, що ви висувалися від політичної партії «Блок Петра Порошенка Солідарність». Сьогодні я чув «Укроп», що ви є представник «Укропу». Так чи ні? Тільки я побачив, що Порошенко зрадив своїх виборців, що він обманув їх, я одразу прийняв рішення вийти. Я перший депутат, який заявив активно і публічно, хто такий президент України. Це було в березні 2015 року. Я не чекав, там, як інші, роками, щоб вийти з коаліції. Тому що мав особистий контакт з президентом і особисто в очі він мені збрехав. Тобто в цій ситуації брехня стосувалася вирішення питання на Донбасі, тому щоб я би виступав за те, щоб у нас був як так званий Гаагський трибунал, щоб могли судити злочинців, які здійснюють військові злочини. Порошенко сказав ні. Тобто він фактично змусив і переконав мене, що грає на боці агресора. Він хоче, щоб у нас була війна, він, очевидь, заробляє на ній, і це для мене було досить таким вагомим підставою, вагомою, щоб я вийшов і одним із лідерів став партією «Укроп». Ви раніше займалися громадською діяльністю в Дніпропетровській області, зараз місто Кам'янськ, Кам'янське, да? Що особисто? Я займався правозахисною діяльністю в місті Кам'янське, але зараз я займаюся цією діяльністю по межах всієї України. Організація «Дніпродзержинська правозахисна спілка», якою був лідер, вона перестала існувати шляхом переобрання, перереєстрації в іншу організацію, називається вона «Маємо право». Тобто ця організація вже має все державний статус. В статусі народного депутата ви працюєте в антикорупційному комітеті? Ні, правоохоронному. І що особисто ви робите з антикорупційної діяльності? З чим можна звертатися до вас, виборцям, засобам масової інформації, представникам засобів масової інформації та іншим громадянам України? Наш комітет називається з питань законодавчого забезпечення правоохоронної діяльності. Я готую законодавчі акти, ініціативи, щоб змінити нашу систему правову, щоб вона, наша система правоохоронних органів судів запрацювала. На жаль, ці законопроекти на теперішній час влади не сприймаються. Пан Парубій, який є фактично маріонеткою президента, він робить все, щоб не був у нас порядок. Тому я сконцентрував свою діяльність зараз на антикорупційній і правозахисній. Цим я займався, до речі, багато років раніше на місцевому рівні, зараз я займаюся цим на державному рівні. Я ведучий програми на телеканалі ЗІК «Громадська прокуратура», яка виходить по вівторкам 23.00. І там ми розказуємо про всі злочини, які творять керівництво держави, які виявлені журналістами, громадськими активістами, мною особисто, моїми колегами. І я вам скажу без прикрас, ті розслідування, які ми зробили, вони вказують на те, що ми охопили практично всіх посадовців держави, всі корупціонери, кого я тільки не знаю, у мене більше 50 справ тільки відкрита по НАБУ, а звернень всього було 150. Влада остаточно прогнила, такої влади не було навіть ні за Януковича, ні за попередні роки, тому я вважаю зараз єдиний шанс змінити країну, це просто викинути із владних кабінетів, ну, шляхом виборів, звісно. Скажіть, будь ласка, що б ви побажали особисто мешканцям Луганської області, які мешкають тут в особливих умовах? Особливі умови дійсно є. Мені би хотілося, щоб ні снаряди, ні міни не падали на
луганчан, що на будь-кого в Україні, щоб ми жили в мирній країні, але для цього треба зробити певні кроки і дуже важко попрацювати. Жодним чином ми не повернемо території, які в нас захопили, якщо в Україні буде такий безлад, хаос, і коли люди не будуть хотіти приєднатися, повернутися. Тому я працюю над цим. Я працюю над тим, щоб у нас стали кращі стандарти життя, щоб у нас була справедливість, людина відчувала себе захищеною. І коли ви були кандидатом в народні депутати, ви виступали за чи проти зняття недоторканності для народних обранців? Я нічого цю тему не піднімав, а зараз я вважаю, що це не треба робити. Чому? Тому що зараз ті опозиційні депутати, які дійсно противагу стають владі, вони зараз дуже вразливі. Я би перший депутат, проти якого вже була сфальшована справа, проти мене фальшували і давно, коли з регіоналами боровся за Януковича. На теперішній час ми зняли всі недоторканності, зняли обмеження для притягнення, які вносили з Генеральної прокуратури. Проте, на жаль, жоден із депутатів не поніс жодного покарання. Це вказує про те, що проблеми зняття недоторканності, коли в зал вносять, немає. Є проблема того, що потім Генеральний прокурор, НАБУ наше, таке славне в лапках, вони не хочуть карати винних. Ось чому проблема. І ще таке питання. Який у вас план заходів, план на майбутнє? Ви сьогодні заявили, що ви розпочали свою кандидатську кампанію, президентську кампанію. Які у вас плани, коли ви досягнете якихось результатів? Да. Якщо результат позитивний, моя програма викладена на сайті ukrop.com.ua. Там можна почитати всі заходи, які я пропоную. Однозначно ситуація врегулювання конфлікту, військового конфлікту з Росією. Там треба дивитися в інтернеті, називається «Доктрина патріота», там всі заходи прописані. Однозначно питання наведення справедливості і ладу шляхом заміни повністю керівництва правоохоронних органів. Судова реформа для того, щоб людина знала, якщо права її порушені чиновником будь-якого рівня, вона знає, до кого звернутися за цим захистом, і цей захист буде забезпечений. Інші плани, які стосуються економічного розвитку, вони також пов'язані з захистом права власності, зменшенням кредитних ставок для того, щоб бізнес запрацював, країна зажила. Це ціла низка питань, які вони висвітлені в моїй програмі. Ви прозвітували як депутат народний? Кожен рік по кінці року оприлюднений мій звіт, але зараз я хочу зробити трошки більше. Я хочу прозвітувати взагалі про свою діяльність громадсько-політичну. Вона починається приблизно з 2005-2006 років, оскільки я балотувався і займав такі результативні місця на виборах Дніпродзержинського міського голови, зараз міста Кам'янське. І у мене буде узагальнений звіт окремо, що допоміг конкретним людям, які там законопроекти, які результати антикорупційних розслідувань. І це все буде узагальнено і до виборчої кампанії офіційно оприлюднено. І останнє нетрадиційне питання. Щоб ви сказали нашим чиновникам Луганської області, може пожурили їх, може в чомусь якісь зауваження зробили і таке інше? Я їду звідсіля, в мене ще було Рубіжне, зараз буде Старобільське, я їду з 4 папками документів, які свідчать про порушення прав людей. Оце і буде ця, як ви кажете, пожурили. Це буде депутатське реагування з вимогою все-таки навести лад і задовольнити ті питання, які люди піднімають. Якщо чиновники не будуть прислуховуватись, є кримінальна стаття в Кримінальному кодексі 351, невиконання законних вимог депутата. Я буду наполягати на її застосуванні. Дякуємо. Читайте і дивіться сайт «Зараз.Інфо». Дякую. До побачення.